Перш за все, зверну вашу увагу на суму, озвучену Миколою Гордієнко в 7,5 мільярдів гривень. Ця сума стосується перевірки державних підприємств за період з 10 по початок 14 року. При цьому більшість порушень, які були виявлені, стосуються періоду 12-13 років. З цієї суми було стягнуто до держбюджету або усунено порушень лише менше, ніж на 1 мільярд гривень. Для порівняння, в 2013 році таке стягнення було на третину більше, в 2012 році більше вдвічі, а якщо брати 2011 рік, то Держфінінспекцію було в 8 разів більше стягнуто до державного бюджету. Проміжкові результати службового розслідування, а таких матеріалів у нас є дуже багато, свідчать про те, що майже за рік своєї роботи голова Держфінінспекції пан Гордієнко фактично не зробив нічого, що мав зробити як керівник структури, яка відповідає за використання та збереження державних фінансових ресурсів. Враховуючи велику кількість порушень, виявлених під час службового розслідування, було прийнято рішення звернутися до прем'єр-міністра з проханням продовжити проведення службового розслідування до 4 квітня 2015 року.